Тему цього відео обговорюємо в телеграм-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. І так, продовжую тему пенсій березня 2023 року, точніше, це індексація, яка запланована на березень 2023 року. Це підвищення пенсії різним категоріям пенсіонерів. І, на жаль, це єдине підвищення пенсії в 2023 році, тому пенсіонери більш пристально слідкують і вивчають інформацію щодо цієї індексації. І нещодавно міністерка пенсійного фонду відповідала на самі основні питання, які задають пенсіонери. І я, як завжди, надаю вам не все відео, а вирізаю ту частину, яка сама цікава. І от я хочу надати вам вирізку з цього великого докладу міністерки пенсійного фонду, де вона відповідає на питання, що буде з віковими пенсії 70, 75, 80 та 85 років. Ось інформація про те, що відповіла міністерка пенсійного фонду. Поїхали. Підпишись на YouTube та телеграм-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Є ще одна дуже важлива категорія, які будуть підлягати перерахунку. Це пенсіонери певних вікових груп. Те, що ми вже чули і знаємо, 80+, 75-80, 70-80 років. Тобто є на сьогоднішній момент ті підстави, які виписані в законі, в постановах уряду, і цим людям перерахунки проводитись будуть обов'язково. Підпишись на YouTube та телеграм-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.